В Івано-Франківському апеляційному суді продовжили розгляд справи екс-міліціонера Михайла Ільницького. 2 серпня Івано-Франківський міський суд визнав його винним за 2 статтями – водіння у нетверезому стані та злісна непокора поліції. Його оштрафували на 10 200 гривень та позбавили права кермування транспортними засобами на рік. Зараз він оскаржує цю постанову. Сьогодні, 24 жовтня, суд допитав свідків, зокрема сина Михайла Ільницького Олександра. За словами чоловіка, ця ситуація підлаштована умисно. Хочуть дискредитувати батька, тому що він голова політичної партії. За кермом транспортного засобу була моя дружина Ільницька Любов Миколаївна. Батько не був за кермом. Мій батько не чинив жодного опору, як і я при затриманні. Після виступу свідка переглянули частину відео з реєстраторів патрульних. Причиною зупинки автомобіля стало порушення правил дорожнього руху. Водій не увімкнув сигнал повороту, з'їжджаючи з кільця. Крім того, переглянули відео після зупинення. За словами судді Олександра Васильєва, поведінка пасажирів, зокрема сина, була агресивною. Ваша поведінка дещо більш агресивна, ніж вашого батька. Батько ваш навіть заспокоював. Позивач Михайло Ільницький каже, це не всі відеозаписи. У мене сьогодні склалось враження, що тут, напевно, десь приховані ще якісь відео саме поліцейськими, в зв'язку з тим, щоб прикрити свою, так би мовити, десь поведінку. Слухання справи продовжать 27 жовтня о 13-й годині. Його розпочнуть з допиту ще одного свідка з боку Михайла Ільницького та патрульної, яка була присутня під час затримання. До слова, після затримання екс-міліціонер Михайло Ільницький поскаржився на патрульного Леоніда Гончарука. Мовляв, той при затриманні зламав йому мізинець. 19 жовтня міський суд відсторонив патрульного від займаної ним посади. Мар'яна Басалига, Ігор Струк, ТРК «Карпати».